залі. Пам'ятаєте, що коли ми навчалися в школі, нам викладачі казали, що всі професії потрібні, обирай за смаком. Та в ланцюгу безлічі професій сільське господарство займає окреме, почесне, поважне місце. Тож, шановні працівники сільського господарства, від щирого серця вітаю вас з вашим професійним святом. Ви ті люди, які сієте хліб, які дає життя зернині, хлібині, короваю, вас золоті руки. Ви вмієте творити, ви вмієте народити з маленької зернинки велике поле пшениці золотої. Честь, хвала, шана і повага вам, вашим серцям золотим, вашим рукам, вашим душам. Знаєте, День сільського господарства щороку – це невеликий підсумок того всього, що було зроблено за рік. Це надії, сподівання, плани на наступний рік. Це тривога за завтрашній день. Адже ось уже третій рік щупальця московської чуми повзуть в українську землю. Щоранку ми дякуємо нашим захисникам і захисницям за те, що вони там відстоюють кожен клаптик української землі. Ми дякуємо їм за те, що ми можемо тут сіяти хліб, ми можемо тут пекти караваї. Щоранку у скорботній хвилині мовчання Україна схиляє голови за обієнними українцями. Майже щодня на щиті повертаються додому діти України. Нехай же нашу хвилину мовчання почують усі ті, хто не дав московській чумі закрити українське сонце. Що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от байди нам в'ється, і що ми на Україні такий український народ, а не просто населення, як то у звітах дається, і що хміль наш у пісні, а не у барилах вина, і що щедрість в серцях, а не лиш у крамничних вітринах,
і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край – територія, а не країна. Українці мої, дай нам, Боже, і щастя, і сил. Можна жити й хохлом, і не згіркне від того хлібина. Але кожен з нас вірить у наш український переможний дзвін. І буде жити в віках наша вільна, свята Україна. Я запрошую на сцену майбутнє України, маленьких зерняток, учасників ансамблю «Зернятко». Рідна Україна! Зустрічайте! Вони сини і доньки рідної землі. Вони дарують хліб. Вони найкращі. Шановні добродії, пожнивуємо разом із народним ансамблем української пісні «Золота нива», керівник Ніна Северин. Запрошують вас згадати, як жнивували. Oh,
господар, то й в Господі ладиться. І хліб сіється, і пісня співається. Запрошуємо піднятися на сцену господаря, нашого директора Олександра Анатолійовича Демидова. Зберігаються протягом року, хоча хто там збережеться? Ну і як годиться слово нашому господарю, директору Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла, доктору сільськогосподарських наук, професору, академіку Національної академії аграрних наук України Олександру Анатолійовичу Демидову. Шановні колеги, шановні гості, шановні присутні, ветерани, науковці, технічний персонал, шановний Віктор Андрійович, Ігор Анатолійович, всі-всі наші колеги із Миронівщини, з Обухівщини. Ми раді вітати вас на Миронівській землі, у стінах славетного інституту озимої пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла. Майже закінчується цей рік і сьогодні є здобутки у нашого колектива, тому що у цьому році було вирощено насіння більше проти минулого року, майже на 40%. Все воно було реалізовано. Сьогодні до Дня працівника закінчили повністю осінній комплекс. Сьогодні, коли не було світла, наші працівники працювали, готували насіння до реалізації. І ми сьогодні за останні роки перший раз реалізували 100% нашого насіння. Я дуже вдячний нашим господарствам, починаючи Носівська станція Наталія Миколаївна, Агрономія, Правдинська, Проскурівка, Еліта, за те, що в цьому році вони висіяли те насіння, яке ми їм рекомендували. Я дякую їм за співпрацю, за ту допомогу, яка надходить від них по всіх питаннях, по яких би ми не зверталися. У цьому році ми вдячні і нашому міністерству, академії за те, що ми по іноземних надходженнях отримали трактор. Ви всі знаєте, не буду повторюватись, але для нас це велике-велике свято. До нового року ми повинні отримати ще дві сівалки селекційні, тому що життя іде і продовольча безпека країни, вона теж сьогодні має велике-велике значення. Ми сьогодні засіяли полігон із наших наукових установ, з приватних фірм, щоб на наступний рік подивилися і можна було порівняти наші сорти, їхні сорти, тому що всі сорти гарні. І в той же час, щоб в одному місці ми подивилися і теж брали досвід в інших наших колег. У нас подальше працює наша аспірантура. В цьому році поступило 4 аспіранта, вони навчаються. На наступний рік у нас буде захист 4 дисертацій. В минулому році у нас захистилося 7 докторів філософії, тому що молодь – це наше майбутнє. Ми сьогодні з повагою відносимося до нашого старшого покоління. Я завжди говорю, як ми відносимося до старшого покоління. Точно так до нас колись буде відноситися і те покоління, яке буде після нас. Я всіх вітаю із наступаючим Днем працівника сільського господарства. Ви знаєте, ми в минулому році проводили концерт благодійний для допомоги Збройним силам України. Сьогодні наші господарства дуже багато надають допомоги
це і ДПД агрономія Чмир Сергій Михайлович, і всі. І завдяки їм ми сьогодні працюємо, ми сьогодні живемо, ми їм преклоняємося і будемо все робити для блага нашої батьківщини, для блага України. Всіх вас із святом, всім вам важкого колоса і легкої борозди. Зі святом вас усіх. А нашого цвіту по усьому світу розкидала доля дочок і синів. А мати край віконця щовечора сидить і чекає. Іде в поле і чекає. У думках, у снах зове і чекає. Повертайся, сину. Чуєш ти, сину, для вас співають солісти Ніна Северин та Ольга Клименко. Шановні, поважні гості. Тож, я запрошую до слова директора департаменту аграрного розвитку Міністерства аграрної політики та продовольства Віштака Ігоря Анатолійовича. Доброго
Доброго дня, вельмишановне зібрання, шановні науковці, хлібороби. Я щиро радий, що саме до такої поважної аудиторії мене відрядив сьогодні міністр Віталій Коваль. Звичайно, після такої душевної пісні матері героя важко щось казати, але дійсно в такий нелегкий час ми не повинні опускати руки. Кожен на своєму фронті повинен докладати максимум зусиль, аби працювала економіка, аби наша країна продовжувала розвиватися. В переддень професійного свята Дня працівників сільського господарства я щиро хочу подякувати кожному, хто докладає зусиль, аби наука давала нові результати. Селекціонери досліджували і реєстрували нові сорти пшениці, зернових культур, які зараз дуже потрібні для нашого сільського господарства. Міністерство цінує працю науковців, селекціонерів, адже ми добре розуміємо, що без науки у нас не буде розвитку галузі сільського господарства. Тому ще раз щира вам подяка і щиро бажаю, аби ті досягнення, які є у вас, вони щороку примножувалися і користувалися широким попитом у підприємств нашого аграрного сектору. Також маю коротко поінформувати вас про ті досягнення, які на сьогодні має аграрний сектор України. Уже завершуються осінні польові роботи. Урожай зібрано більше ніж на 95% площ. Маємо 69 мільйонів тонн урожаю в цілому, із них 50 мільйонів – це зернові та зернобобові, середня урожайність понад 48 центнерів з гектара. Маємо 9,6 мільйона тонн соняшника. Завершується збір урожаю цукрових буряків, середня врожайність 480 центнерів з гектара. Тобто, попри складні погодні умови, ми знаємо, які в літні місяці були аномальні погодні умови, спека, але наші аграрії зуміли виростити урожай і фактично зібрати його. Також маю доручення зачитати вітальний лист міністра аграрної політики. Отже, вітальний лист колективу Миронівського інституту пшениці імені Ремесла Національної академії аграрних наук. Шановні друзі, прийміть щирі вітання з нагоди професійного свята – Дня працівників сільського господарства. Історія вашого інституту налічує вже 112 років. За цей час маленька дослідна станція перетворилась на потужну науково-дослідну установу, де було виведено близько 350 нових сортів зернових культур. Більшість цих сортів пшениці відомі у всьому світі. Це надзвичайний вклад у розвиток українського і світового аграрного сектору. Щиро дякую вам за натхненну працю. Бажаю подальшого розвитку всім працівникам інституту, вдосконалення, виведення нових сортів зернових відповідно до викликів сьогодення і глобальної зміни клімату. Бажаю творчої наснаги, віри в себе і Україну, здоров'я і родинного затишку, перемоги усім нам, мирної і незалежної України. З повагою, міністр Віталій Коваль. Ігоре Анатолійовичу, затримайтесь, будь ласка. В знак шани і поваги від колективу Миронівського інституту пшениці, від нашого господаря, прийміть наш Миронівський каравай. Я прошу до слова радника президії Національної академії аграрних наук, почесного доктора Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла,
віце-прем'єр міністра 2007-2010 років, міністра сільського господарства України 2004 року, активного учасника Дня поля в нашому Миронівському інституті пшениці Віктор Андрійович Слаута. У мене місія. Президії президент Газова Ярослав, він там ще на Західній Україні, вручити теж вашому колективу деякі нагороди. Почесною грамотою президії Національної академії аграрних наук України нагороджується директор Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла Національної академії аграрних наук України, доктор сільськогосподарських наук, професор, академік Національної академії аграрних наук України Олександр Анатолійович Демидов. За багаторічну сумлінну працю, значний творчий внесок у науковий доробок інституту, широке впровадження сортів у сільськогосподарське виробництво України, високий авторитет серед практиків аграрної галузі. Я хотів щось важливіше взяти, красивіше. Так кажуть, у нього вже подвійні. А чого нема? Нема грам. І оце мені навіть і грамоту, на це дорога грамота. Дякую, за 10 років в Миронівському інституті перша нагорода. Подякую президії Національної академії аграрних наук України нагороджується тракторист сектору механізації Соломаха Олексій Вікторович. За багаторічну плідну працю, значний трудовий внесок у науковий доробок інституту та з нагоди Дня працівника сільського господарства. Ювілейними медалями 100 років Національній академії аграрних наук України нагороджується заступник головного бухгалтера Плашенко Ніна Володимирівна. За багаторічну плідну працю, значний трудовий внесок у науковий доробок інституту та з нагоди Дня працівників сільського господарства України. Технік лабораторії селекції озимої пшениці Харченко Наталія Миколаївна. За багаторічну сумлінну працю, значний трудовий внесок у науковий доробок інституту та з нагоди Дня працівників сільського господарства України. Запрошуємо отримати відзнаку головного агронома державного підприємства «Дослідне господарство «Еліта» Миронівського інституту пшениці Ільченко Людмилу Іванівну за багаторічну плідну працю, значний трудовий внесок у діяльність господарства та з нагоди Дня працівників сільського господарства України. Некрича Петра Васильовича, тракториста, машиніста сільського господарства, сільськогосподарського виробництва, державного підприємства «Дослідне господарство «Еліта». І два слова, Тарова. Це що людство творить на землі? Наверно, Бог людину створив. Це у людей є канібалізм. От вовча стая буде 10 кілометрів гнати стадо оленів, і де слабак відстає або хворий, вони поїли, вижили. Ми лупимо людство ще з дика, дикунства. Скальпи, війна на війні. То локальні війни, то є світові війни. А тепер же ж догралися, то були ж мушкети, стріли. Ну зараз такі штуки людина придумала, що ну це... І от я десь мені запам'ятались такі строчки французька публіциста, там Жюн Габер. Він сказав, людство знає досконально історію всіх воїн, малих і великих. Воно знає імена всіх королів, їх потомство королів. Но воно не знає людство про просте походження пшениці, від якої людина живе, ось безглуздя роду людського.
Так отут сидить колектив, який зна всю історію саме пшениці, хліба, а значить і життя людства. Ви умнічки, ви відновилися, ви піднялися. І сьогодні я аби знав, що ви 100% вже насіння продали. І вам, ви, за вас уже чують, за вас знають. Ви по ходу, да, ще важко, ще це там ми хвалимо якийсь трактор, там один, і це вже страшне. Та по великому рахунку держава, ну, в державі говорить, повинно це все вже бути. Оця матеріально-технічна база настільки, що бойовий, ну ви крок за кроком це робите. За цим колективом, Центило Леонід Васильович, ви назвали еліту, керівника, жіночку, значить, агрономія, Сергій Михайлович десь тут. Тобто ви вкупі, об'єднались, ви крок за кроком, ви ростете, на вас дивляться. А от одеський селекціонний умирає, і ми не знаємо там, що поправляти. По-перше, був Бог, там же махіна здоровенна. Но там же ж світило. Я Світлієнко вчився в одному інституті, який пшениці, він на 2 курси старший від мене. Ішов, але ми спілкуємося, я його хорошо, дружину знаю, Раїсу, вони в 3-й групі навчалися, вони і так далі. Тобто я всіх там учений, ячмінь який зробив, так? Рибалка там Олександр, в моїй кімнаті він жив, теж на курс, він там теж зараз третікаві зробив. Який 7-8 тонн за гектара, це 100%, яке невисоке, не росте, яке все вимолачується третікали, воно вимолає, не лишається. То серйозні речі ви витворяєте, ви робите, держава буде стояти. І ще одне, де я не був, за, як кажуть, за кордоном, мене питали, великі держави, а скажіть, пане віце-прем'єр, а у вас фундаментальні науки є академічні? Є. У нас, крім Патонівської, а у нас Академія аграрних наук. Ну, молодці. Ми так не спілкуємося. Де нема академічної науки, а цієї дослідницької, де нема селекції, нема, то це вже не держава. Ви тримаєте до кінця. Ваші спеціалісти. Я вже тут часто їжу, ви повиростали тут доктора наук. О, зараз лабораторію показав доктор наук. І дали всі винадбання нації. З днем сільського господарства. Добра вам всім, здоров'я. Ми вас дуже поважаємо і любимо. Дякую. Віктор Андрійович, звичайно вам від колективу інституту, від нашого господаря, наш Миронівський коровай. Дякуємо за теплі щирі слова. Дякуємо. Прошу до слова директора ТОВ «Агрофірма Колос», доктора сільськогосподарських наук, член-кореспондента Національної академії аграрних наук, головного наукового співробітника відділу насінництва та агротехнологій, почесного доктора інституту Центила Леоніда Васильовича. Олександр Анатолійович, я маю велику честь бути в цій установі. Мене цю установу пов'язує дуже-дуже багато. Багато людей я тут знав, багато кого знаю, багато з ким ішов і завжди, ну, знаєте, з честю, славою ніс ім'я інституту, пропагуючи ті чи інші сорти, впроваджуючи їх в життя, популяризуючи їх без всякого обману. Але завжди ця цінна традиція, сьогодні в нас було в розмові, що багато сучасних селекцій, які зробили таку жорстоку експансію на ринок України, вони мають походження Миронівського інституту пшениці. Тому що в ті роки, коли розвивалося європейське виробництво озимої пшениці, якраз ці рекорди творилися на основі створеного зерна, отого раціонального зернівки, походження безпосередньо Миронівського інституту пшениці. Сьогодні, скажу без перебільшення, ви зуміли зберегти колектив, що приємно. Мені дуже приємно, тому що ви мене запросили до подальшому до співпраці. І по національній традиції, такі українські, завжди ми йшли і віталися хлібом. Да, всі свята, які не були, це завжди був головним атрибутом, це хліб. Тому це хліб
нового врожаю, який випечений, щойно випечений, який містить в собі, мабуть, оту крихту розуміння, підтримки і передачі тепла і добра, та я скажу більше, перемоги. Тому мені за честь передати вам цей коровай, а вам це всьому колективу, і з нагоди наступаючого свята, і дай Боже миру, дай Боже перемоги, і всіх-всіх благ, ну і саме головне нашої перемоги в тому, що хоч одну культуру, Віктор Андрійович, зберегти, утримати оту експансію, яка сьогодні зайшла, так як те чудо зайшло до нас, російське, так і все. Тому дякую вам. Шановний колектив, шановні науковці, колеги, друзі, знайомі, всі, кого знаю, з ким разом іду, хочу сказати, що, мабуть, на сьогодні це найбільший скарб Київщини, найбільший скарб України, маючи таку установу. Установа, яка може об'єднати, установа, яка може ще зробити завтрашній день. Тому що, без перебільшення скажу вам, що всі послідуючі війни на планеті Земля будуть відбуватися з однієї причини – голод, управління голодом. Коли це була нафта, це була нафта. Сьогодні це продовольство. Ви знаєте, ніколи не було такої високої ціни на продовольство, яку ми маємо сьогодні. Ніколи не було того, що сьогодні можна маніпулювати за тонну вкраденого зерна з України, ну не тонну, насправді 8 мільйонів тонн вкраденого зерна, перемеленого його в сусідніх країнах і поставленого і ті чи інші, ну назву їх державами, ті чи інші хунти, які там тримаються, вони дають можливість сьогодні домінувати на ринку якісь там брюліки, це Північна Африка, ви знаєте, там де більший голод. Тому перспектива України досить велика. Сьогодні приємно говорити, що в нас війна, да, а ми є дуже серйозним і основним гравцем світового ринку продовольства. І це буде продовжуватися, тому що люди будуть працювати. Людям тільки мало що треба. Їм треба миру, да, і дати правила гри. Вони завжди знайдуть вихід. А ці люди це українці, одним словом. Тому всіх святом, дай Боже всім добра. І всіх-всіх благ, які можуть бути. Дякую. Хай нам небо колоситься, хай рясний буде врожай, хай найкращий тут печеться Миронівський коровай. Зустрічайте, Ніна Северин, Ольга Міненко. Коровай! Дякую.
президента ПАТ «Украгрохімхолдинг», наукового співробітника лабораторії патентно-кон'юнктурних досліджень, економіки та інтелектуальної власності, доктора філософії Сергія Федоровича Лісковського. Щиро дякую. Вельмишановні колеги, члени вченої ради, засідання якої сьогодні вранці відбулося, гості, сьогодні, незважаючи на ті військові події, які, на жаль, продовжуються у нас в державі, у нас є після побаченого екскурсії на полігон, обміну думками один з одним, певно, у нас у всіх є надія. Надія в перемозі, і ця перемога, в першу чергу ми чекаємо перемоги від Збройних сил України, від наших славетних воїнів на передовій. Але у нас завжди є два фронти. Фронт військовий і фронт трудовий. Сьогодні я пишаюся те, що незважаючи на більше як 2,5 роки складних часів для держави і для кожного підприємства і для інституту пшениці, сьогодні всі ті можливості, які в цих надскладних умовах необхідно було подолати складнощі, вони подолані. Я думаю, кожен з вас, хто безпосередньо працює в інституті чи живе в цій місцевості, розуміє, чому це сталося. І те, що Віктор Андрійович Славута нам наводив приклади, коли в інших інститутах, наукових установах, на жаль, нема тих досягнень, які є в інституті пшениці імені ремесла. Секрет дуже простий. Коли військовий підрозділ, розумний, фаховий, очолює командир, то підрозділ здатен виконувати найскладніші завдання. І сьогодні я впевнений, що всі ви підтримаєте мене. І слова щирої вдячності хотів би сказати президенту і Академії аграрних наук України і президії аграрних наук України, те, що свого часу запропонувала очолити інститут Олександру Анатолійовичу Демідову, який цю ношу надскладну з честю несе, ніс. І я впевнений, ще багато років буде нести, поки його не видвинуть на більш високі керівні посади. Давайте привітаємо Олександра Анатолійовича Демідова, весь колектив інституту. Разом до перемоги! Слава Україні! І щирими словами вітання до вас, шановні хлібодари, звертається заступник голови Обухівської районної державної адміністрації Сварчевський Ярослав Володимирович та заступник голови Обухівської районної ради Гринчишин Сергій Сергійович. Перший раз у вас в гостях, дійсно дуже приємно бути у вас, бути на святі. Велика повага вам, дійсно, Олександр Анатолійович, за те, що ви дійсно справжній керівник і вміло керуєте. Велика повага до вас, шановні працівники. Низький вам уклін за вашу роботу, за ваші руки, за те, що дійсно в ваших руках продовольча безпека не тільки нашої держави, а всього світу. За вас, як за наших воїнів, напевно, знає весь світ, тому велика вам пошана, добра, здоров'я, всього найкращого. Нехай ваші заповітні мрії збуваються. І разом до перемоги. Слава Україні! Шановний колектив та шановні співробітники інституту, в першу чергу хочу вам дуже сильно подякувати за вашу працю. Ваша праця – це наша благодать. Завдяки вам на наших столах є хліб. Хочу вам побажати обов'язково гарних врожаїв, Божої благодаті, добра, а нам всім перемоги. Дякую вам.
привітати ваших співробітників. Пикалу Сергію Володимировичу за багаторічну сумлінну працю, високий рівень наукових досліджень, розробку і впровадження методів біотехнологій в селекційному процесі та з нагоди Дня працівника сільського господарства. Чесною грамотою нагороджується студентка Юлія Миколаївна за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, творчий підхід до наукових досліджень та з нагоди Дня працівника сільського господарства. Шановні добродії, щирими словами вітання до вас, до людей, які дарують світові хліб. Звертається перший заступник Миронівського міського голови Жукотанський Дмитро Олександрович. Дякую вам. Шановні присутні, я хотів привітати вас із вашим професійним святом. Але декілька слів таких і про Миронівку, і про нашу діяльність, і про те, чим зараз за попередні буквально там 9-8-9 місяців, що ми робимо і над чим ми працюємо. Ми живемо у надскладні часи війни, і сьогодні Миронівка близько 100 мільйонів виділила на допомогу військовим. Я буквально вчора був, ми періодично їздимо до військових на передову, до наших хлопців, які там воюють, там стоять і ризикують життям. Для того, щоб ми могли святкувати, жити, творити наукові дослідження, селекція і все те, що сьогодні ми маємо, ви маєте і ви творите для нас в хорошому плані. Вчора я буквально був із хлопцями, побратимами, які там знаходились, і вони, я вам скажу відверто, виснажені. Но вони дуже вдячні за те, що сьогодні тил дає допомогу, продовжує жити і не падає духом. Тому в першу чергу дякую вам за такі речі. Це вам з фронту передаю такі вітання від них. Друге, ми з Олександром Анатолійовичем маємо дуже такі дружні партнерські відносини. І я хотів би вам дещо прозвітувати про те, що ми продовжуємо для ваших дітей, для ваших онуків робити ремонт садочку. Я бачу, навіть є присутні люди, які до нас приїжджали в міськраду, і ми з ними там обговорювали про те, що це потрібно, це необхідно. У вас на сьогоднішній день дітки знаходяться з різним віком. І цей вік не дає можливості, вам ви вимушені звертатись в інші садочки, залишати там дітям, і це певний дискомфорт. Матеріально-технічну базу в школі ми теж працюємо над цим. Ремонтуємо криші. Там, де проживаєте ви, проживаєте ваші сусіди, ваші, наші, скажімо, містяни, і ми над цим працюємо. Точно так же ми допомагаємо і інституту, тому що ми точно розуміємо, що це важливий з точки зору науки, з точки зору селекції, з точки зору будь-якої точки зору хлібороблення. Ви для нас, як для громади, дуже весомий, маєте значення в громаді, в цілому, як інститут, як інститут, в першу чергу. Я хотів би сказати декілька слів про те, що сьогодні ми проводимо стратегію громади. Вона вже близько півроку, можливо, навіть 7 місяців відбувається сам процес стратегії громади. Це глобальний процес, ми вже йдемо до фіналу, будемо його затверджувати і по ньому жити. То я вам хочу сказати про те, що коли робимо соціальні заміри людей і опитування, в тройку входить відповідь про те, що надважливий інститут імені ремесла. Тому дякую вам за таку відданість, за вашу роботу, за те, що вас цінять в громаді. Друзі, я хочу вам подякувати від громади, від голови. Я хочу подякувати вам за ваш труд, за ваш результат, за те, що ваша робота в частині селекції, в частині науки, в частині тих досягнень, які ви є, в селекції і як основа, якщо я не помиляюся, Олександр Анатолійович, поправте мене, в зернових німецьких селекціях.
Тому... Австрійських, канадських, от ви якраз дуже мене влучно поправили, за це вам дуже дякую. Це ваш труд, і мені здається, це те, чим ми маємо всі разом гордитись вам. От я вам горжусь. Дякую вам. Я хотів би особисто від себе. Вибачте за таку от, мабуть, наглість, але я, це мій намір подякувати вам за дружні відносини, за от те, що ви такий є відданий роботі, відданий людям, відданий нашому району, нашій громаді. Я хотів би від себе подякувати і винести таку подяку за досягнення, за успіхи, професіоналізм, за мене внесок в розвиток громадного сектору Києва. Як ви скажете, ви тут хазяїн. Я буквально два слова скажу, що ми сьогодні проживаємо на Миронівщині. Інститут селекції нашої Миронівський. Ми завжди гордимося і представляємо нашу Миронівщину. Мені дуже приємно, що є сьогодні спільна мова, що спільна праця. Ви знаєте, коли перший раз ми тільки познайомилися, кажу, ну, допоможіть нам хоча б вікнами. Сьогодні нам допомогли вікнами, допомагають подальше, співпраця була, єсть і буде. Тому ми завжди підтримуємо нашу громаду, ми завжди будемо представниками і гордимося, що ми на території Миронівщини сьогодні знаходимося. Дякуємо вам. Хочу, теж маю місію, і хочу зробити декілька подяк. З вашого дозволу. Подяка від Миронівської міської ради Роше Тетяні Андріївні. У відділу насівництва агротехнології Миронівського інституту чорнівської міністерства. За сумлінні праці, високий професіоналізм, нашій трудовий внесок і наукову. Висловлює щиру подяку Омельченко Оксані Ярославівні, техніку лабораторії селекції ярової пшениці Миронівського інституту пшениці імені ремесла. За багаторічну плідну працю, високий професіоналізм, значний трудовий внесок у науковий доробок інституту. Дякую вам, слава Україні! Дякуємо вам, Дмитро Олександровичу, за теплі щирі слова на адресу нашого господаря, нашого колективу і нашого інституту пшениці. Дорогі друзі, що не кажи, а таке кохання найпрекрасніше із почуттів. Воно окриляє, воно дає сили, воно не бачить перешкод, і воно йде до своєї коханої дівчини, як козак в наступній пісні. Будь-які перешкоди подолає, ворога знищить, але прийде до коханої, і буде весілля, і буде родина, і буде Україна. Тече річечка по пісочку для вас. Воювати за країну, військовий рушай.
Ассоціацією директора Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла Олександра Анатолійовича Демидова. Посвідчення члена вченої ради Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла Національної академії аграрних наук України вручається директору ТОВ «Агрофірма Колос», головному науковому співробітнику відділу насінництва та агротехнологій, доктору сільськогосподарських наук, члену-кореспонденту Національної академії аграрних наук Центилу Леоніду Васильовичу та грамотою Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла Національної академії аграрних наук України нагороджується колектив ТОВ «Агрофірма Колос» за багаторічну сумлінну працю, популяризацію досягнень аграрної науки і впровадження її в розробок, у виробництво та з нагоди Дня працівників сільського господарства України. Я хотів би сказати декілька слів. Ви знаєте, коли були тяжкі часи, то наш інститут підтримала ця іменно фірма, агрофірма «Колос». Вона зберігає сьогодні декілька сортів миронівської селекції. Вони сьогодні розпосюджують по всій Україні. Сьогодні головний агроном захистився в Миронівському інституті. Сьогодні агроном навчається у нас в аспірантурі. І саме головне, що сьогодні наш колектив доповнює Леонід Васильович, тому що він і доктор, і член-кореспондент. І завжди, де б ми не були, він завжди став приклад Миронівський інститут. Тому давайте побажаємо його агрофірмі хороших врожаїв, натхнення, віри в перемогу і перемоги. Посвідчення члена вченої ради Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла Національної академії аграрних наук України вручаємо президенту ПАТ «Украгрохімхолдинг», науковому співробітнику лабораторії патентно-кон'юнктурних досліджень економіки та інтелектуальної власності, доктору філософії Лісковському Сергію Федоровичу. Сказати, що в цьому році була переобрана вчена рада, тому що на 3 роки по регламенту вона обирається. То і Леонід Васильович, і Сергій Федорович вдруге обрані членами вченої ради нашого інституту. Сергій Федорович перший, хто захистив у нас дисертацію і став доктором філософії. І ті добре минулий рік, цей рік він надає нам допомогу, і ми завжди раді зустрічі, раді спілкуванню, і думаємо, що і подальше буде взаємодопомога, взаємовиручка. Вітаємо нових членів вченої ради. Грамотами Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла Національної академії аграрних наук України нагороджуються директор державного підприємства «Дослідне господарство агрономія» Миронівського інституту пшениці імені Ремесла Національної академії аграрних наук України Чмир Сергій Михайлович. За багаторічну прикладну діяльність у галузі аграрного виробництва, популяризацію і впровадження сортів миронівської селекції на теренах України, високий авторитет серед аграріїв та з нагоди Дня працівників сільського господарства України. Хочу теж сказати за приклад. Я сказав, що співпраця у нас сьогодні із нашими господарствами дуже-дуже тісна. І Сергій Михайлович в минулому році теж надав допомогу нам в той час, коли практично не було у нас добре на початку року, де він особисто підприємство на чолі із Сергієм Михайловичем. В цьому році, ви знаєте, ми, Віктор Андрійович, Ігор Анатолійович, 70 сортів передали нам Держсортослужба на проморозку, на заморозку. І в нас, ну, всі знаєте, камери скільки років і так далі, необхідно було 160 тисяч оплатити по їхньому ремонту. Ми тільки попросили, на другий день Сергій Михайлович вирішив це питання разом з своїм колективом. І саме головне, Сергій Михайлович 1.5-2 роки назад обіцяв нам допомогти, можливо, ще й комбайном. Сьогодні він це підтвердив, тому давайте преклонятися перед ним і вітати його з святом. Носівської селекційно-дослідної станції Миронівського інституту пшениці імені Ремесла Пугач Іван Іванович за наполегливу плідну працю, відмінну організацію виробничого забезпечення агропромислового виробництва та з нагоди Дня працівників сільського господарства. Відзнаку отримує директор Буняк Наталія Миколаївна. Віктор Андрійович, Наталі Миколаївні вже всі нагороди є, тому ми нагороджуємо її співробітників. І що таке Носівська станція, всі ви розумієте, всі знаєте.
І знову хочу сказати, у цьому році Носівська станція 10 тонн дизельного палива допомогла інституту. Тому преклоняємося і бажаємо успіхів теж вашим науковцям. Просимо на пошанування тракториста-машиніста Носівської селекційно-дослідної станції Миронівського інституту пшениці імені ремесла Гавриш Олександра Олексійовича за багаторічну плідну працю, забезпечення технологічних процесів у виробництві продукції рослинництва та з нагоди Дня працівників сільського господарства. Оператора машинного доїння молочно-товарної ферми державного підприємства «Дослідне господарство «Еліта» Миронівського інституту пшениці Нечепоренко Таїсу Іванівну. За багаторічну плідну працю, значний трудовий внесок у діяльність господарства, за особистий вклад у розвиток і діяльність підприємства та з нагоди Дня працівників сільського господарства України. Тваринник молочно-товарної ферми державного підприємства «Дослідне господарство «Еліта» Миронівського інституту пшениці Шевченко Тамара Миколаївна. Просимо на пошанування. За багаторічну плідну працю, значний трудовий внесок у діяльність господарства та особистий вклад в розвиток і діяльність підприємства та з нагоди Дня працівників сільського господарства України. Тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва машинно-тракторного парку державного підприємства «Дослідне господарство Правдинське» Миронівського інституту пшениці Кравченко Владислав Вікторович. Просимо вас на пошанування. За високий професіоналізм, сумління ставлення до роботи та з нагоди Дня працівників сільського господарства України. Та завідувача машинним двором машинно-тракторного парку державного підприємства «Дослідне господарство Правдинське» Миронівського інституту пшениці Новомирського Євгенія Миколайовича. Провідний бухгалтер державного підприємства «Дослідного господарства Проскурівка» Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла Соловейко Неоніла Олексіївна. За сумлінне виконання службових обов'язків і високий професіоналізм та з нагоди Дня працівників сільського господарства України. Просимо на пошанування тракториста-машиніста державного підприємства «Дослідне господарство Проскурівка» Миронівського інституту пшениці Прийму Володимира Івановича за сумлінне виконання обов'язків, високу кваліфікацію, забезпечення технологічних процесів у виробництві та з нагоди Дня працівників сільського господарства України. Та тракториста-машиніста державного підприємства «Дослідне господарство Проскурівка» Миронівського інституту пшениці Дильовий Роман Євгенович за сумлінне виконання обов'язків, високу кваліфікацію, забезпечення технологічних процесів та з нагоди Дня працівників сільського господарства України. Лаборант відділу насінництва та агротехнологій Миронівського інституту пшениці імені ремесла Пенькова Ніна Михайлівна. Будь ласка, підходьте на пошанування. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди Дня працівників сільського господарства України. Просимо на пошанування тракториста сектору механізації Миронівського інституту пшениці Кузенного Миколу Григоровича. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди Дня працівників сільського господарства України. Просимо на пошанування заступника директора з виробничої діяльності Миронівського інституту пшениці імені ремесла Кобу Анатолія Петровича. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, значний внесок у розвиток аграрного сектору України та з нагоди Дня працівників сільського господарства України. Шановні колеги, шановні нагороджені, шановні наші гості, сьогодні необхідно кожній людині, яка тут знаходиться, кожній людині, члену колективів державних підприємств інституту, вклонитися і кожному вручити, поцілувати ті руки, якими вони сьогодні працюють, і механізатори, і тваринники, і техніки, і селекціонери –
тому що вони всього цього сьогодні заслуговують. Більшість з них не поїхала за кордон, не відсиджується ніде, а просто йде працює від зірки ранньої до пізньої. А як працюють техніки-селекціонери в полі, коли 60 градусів, коли 70-80, з 5 години ранку і так далі. Які мізерні заробітні плати. Тому вклоняємося, ще раз вклоняємося. Завдяки вам сьогодні є життя тут, в тилу. Завдяки вам сьогодні буде здійснена і буде працювати продовольча безпека нашої держави. Ще раз вас із святом, шановні друзі. Шановні друзі, відкрию вам секрет. Одна з улюблених пісень нашого господаря – «Козачка». Вона часто лунає на наших святкових заходах. Та сьогодні вона прозвучить по-новому. Я запрошую на сцену народний ансамбль української пісні «Золота нива», «Майбутнє України зернятко», справжню козачку Ніну Северин і справжнього козака Михайла Орлова. Сильна, і наші молитви всі чуєш ти. І щодня ми молимо про нашу велику перемогу.
І щодня ми молимо, аби повернулися живими наші захисники і захисниці. І нехай на всіх паралелях і меридіанах звучить слава Україні, і нехай весь світ відповідає героям слава. І нехай витре сльозу Україна, і нехай посміхнеться ненька, і нехай над Дніпром лунає наша українська пісня. Шановні колеги, шановні наші друзі, шановні гості, ми всі преклоняємося перед нашими артистами, перед нашими дітками, перед майбутнім нашим поколінням, тому що вони – це наша радість, вони – це наше майбутнє. Да, сьогодні саме головне – фронт, саме головне – Збройні Сили України. Але подивіться на них, на цих діток, вони тут. Вони з нами, вони тут навчаються, вони тут живуть. За ними майбутнє. Тому давайте слова вдячності їм скажемо і поаплодуємо особисто їм. Кожного
господаря від Олександра Анатолійовича Демидова. Звичайно, наш ансамбль «Золота Нива» це не візитівка Миронівського інституту пшениці імені ремесла, тому що коли були мирні часи, академія нас запрошувала, ми там були, ми представляли. І сьогодні не у всіх колективах є такі колективи, не у всіх наукових закладах, районах, а в нас він є. Він є, це наша гордість, ми теж їм дякуємо, преклоняємося. Ми, як завжди, вручаємо корзину ізобілля. Керівник Ніна Григорівна, на сцену, будь ласка. А Ніні Григорівні особисте слово вдячності, тому що вона з нами і це голос всієї України. Ще всім слова подяки, особливо тим, у кого собі рідні близькі там. Це саме важке і саме головне, щоб вони повернулися в кожну сім'ю, до своїх діток, до своїх батьків. Ми будемо чекати їх з перемогою і раді них працювати і жити. Всіх вас ще раз і свято. І ми не кажемо вам до побачення. Ми всім вам кажемо до нових зустрічей.